Федір Шандер – військовослужбовець. Прийшов до клініки здоров'я, аби пройти ряд обстежень на новітніх медичних апаратах. Зокрема, мав можливість бути першим пацієнтом у діагностичному центрі та зробити МРТ на сучасному медичному пристрої. Хлопців, дівчат прийде з фронту дуже багато і, власне, вже надходять після важких поранень. Тому, як кажеться, якість має перевіритися особисто. Ми маємо спільні інтереси, спільну діяльність із представниками даного медичного закладу. І як і сам учасник бойових дій вирішив перевірити свої наслідки тих моментів, які відбулися на фронті, починаючи від протрузії і старих травм, подивитися на те, що завжди говориться перше. А перше – це завжди флагман чийсь, і перше МРТ на території міста Мукачево, я думаю, буде і для цивільних, і для військових. У Мукачеві відкрились двері нового приміщення – сучасного високотехнологічного медичного центру «Клініка здоров'я», яка працює у місті більше 20 років і приймає пацієнтів не лише з Закарпаття. Питання відновлення здоров'я військових, які отримали під час бойових дій поранення, контузії або інших травм, стало ще більш актуальним. Військові, які знаходяться на службі або є ветеранами, можуть пройти безкоштовне обстеження на МРТ, КТ чи зробити лабораторні дослідження. Діагностичний центр «Альтумен», який працює на території клініки здоров'я, здійснює діагностику наших захисників за рахунок благодійних коштів фізичних осіб. На даному етапі ми проводимо обстеження головного мозку, всіх відділів хребта та суглобів. Для запису вам необхідно зателефонувати за номером 050 882 12 12 та надати документи, які підтверджують ваш статус військовослужбовця. Чекаємо вас за адресою місто Мукачево, вулиця Митрополита Володимира, 2А, на діагностику найвищого рівня. Приміщення побудовано з усіма зручностями для маломобільних груп населення з безбар'єрним доступом. Діагностичне відділення оснащене сучасним обладнанням. Разом з партнерами «Альтум-М» встановлено потужний МРТ-апарат, найкращий в області. Особливістю даного МРТ-томографа є спеціальне програмне забезпечення, яке обробляє сигнали та перетворює їх у графічне зображення. Висока частота імпульсів дозволяє отримувати зображення найтонших зрізів будь-якого органу чи структури. Система охолодження забезпечує сталу температуру апарату, оскільки в процесі роботи магнітне поле нагрівається. Для цього використовується рідкий гелій. Також готується до запуску сучасний комп'ютерний томограф та мамограф, яких у області ще не було. Це позитив як для міста Мукачева, це позитив для військовослужбовців. Недаремно тут знаходиться пункт постійної дислокації відомої легендарної 128-ї бригади, а також 70-го батальйону 101-ї бригади. Тому роботи даному центру буде вище всього. І ці моменти, меценати цього закладу, лікарський склад, сестринський склад буде мати роботу, а ми будемо мати вдячність від сімей військовослужбовців, від самих військовослужбовців за надані послуги. За підтримки партнерів та Департаменту соціального захисту населення Закарпатської облдержадміністрації, військової адміністрації, військові можуть отримати послуги зубопротезування. Для того, щоб скористатися послугами закладу, необхідно пред'явити документ про участь у бойових діях. Якісна, доступна, безоплатна медична допомога для тих, хто її потребує – ключове завдання клініки здоров'я.